Скільки на сьогодні лікарень нашого регіону з вами співпрацює і яке фінансування виділено на наш регіон щодо дозакупівель? Дивіться, наразі ми ще не почали працювати з лікарнями по цьому проєкту. Ми розпочнемо таку першу, скажімо так, ітерацію. Це буде в кінці листопада. До цього у нас буде обов'язкова комунікація безпосередньо з закладами охорони здоров'я, де ми розкажемо, що це буде, як це буде відбуватися. І далі будемо дивитися, з ким ми зможемо працювати. Я дуже сподіваюся, що Запорізької області вона зазвичай така дуже прогресивна в багатьох сферах, в медичній теж будуть заклади охорони здоров'я, які захочуть скористатися таким інструментом. Ну і власне говорити про те, яка кількість коштів на це виділена, це теж дуже складно, бо це ті кошти, які є у лікарні безпосередньо на її закупівлю, тобто ті, які кошти вона отримає за пакетами НСЗУ або інші джерела доходів. Тобто вона буде для себе дивитися, звідки, з якого джерела вона може виділити кошти на оці закупівлі ліків, які вона має робити навіть без інструменту ЦЗО, а загалом для забезпечення населення ліками, то будемо дивитися, які бюджети або там навіть які товари, перелік товарів лікарні зможуть закуповувати через ЦЗО. Власне, співпрацюватимете з медзакладами, які уклали договір з НСЗУ, правильно? Так. Якщо говоримо, вже дійшли до питання закупівлі, попрошу вас коротко, власне, які закупівлі зможуть проводитися у співпраці з медзакладами, на що можуть розраховувати? Це лише медикаменти, чи це, можливо, медичне обладнання, можливо, автотранспорт, що сюди входитиме? Сюди входить, відповідно до постанови Кабінету міністрів, лікарські засоби. Попрошу тільки вас коротко, бо маємо декілька хвилин. Так, лікарські засоби, медичні імунобіологічні препарати, вироби, автотранспорт, це швидка допомога, засоби індивідуального захисту і кисневі, постачання кисневих газів, це системи, і послуги для транспортування цих закуплених товарів. І, власне, на завершення останнє запитання, з урахуванням ось такого пілотного проєкту, який буде стартувати, і, власне, стартонеми впевнені в цьому, у співпраці з медзакладами, скільки це допоможе зекономити коштів, хоча б приблизно для медзакладів? Ви знаєте, дуже складно зараз сказати. Я знаю, що є організації, які займаються моніторингом закупівель. Ми теж обов'язково з ними поспілкуємося напередодні старту проекту. Я знаю, що є такі, які моніторять наші закупівлі. Загалом можу сказати, що ДП зараз на централізованих закупівлях за програмами МОЗ за 2 роки роботи зекономило платникам податків 4,5 мільярди гривень. Тобто це на всіх наших закупівлях.